Сьогодні знову на зв'язку я, ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктовий смузі. Тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до 40%. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або форелью. Якраз на них знижка до 40%. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру 2 пакування. Вигідна ціна на корейку – 179 гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні й зелені оливки – до 30%. Відразу беру 3 банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді, якщо друзі спонтанно завітають у гості. Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу 2 відерця лохини, бо ціна за одне лише 149 гривень. Маю ще одну любов, але вже не сезону – грейпфрути. Беру 4 штучки, ціна за 1 кілограм – 69-90 гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин Італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до 40%. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж, ціна знижена на 30%. Не можу також пройти повз 30% знижку на 40 видів кави від Ріоба. Беру 2 пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації, і робити їх із мамою або бабусею. Тому користуюся вигідними цінами та беру 12 скляних банок по 19,90 гривень, а також одне пакування кришок по 69,90 гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім па-па! Привіт! Сьогодні знову на зв'язку я, ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктовий смузі. Тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до 40%. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або форелью. Якраз на них знижка до 40%. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру 2 пакування. Вигідна ціна на корейку – 179 гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні й зелені оливки – до 30%. Відразу беру 3 банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді, якщо друзі спонтанно завітають у гості. Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу 2 відерця лохини, бо ціна за одне лише 149 гривень. Маю ще одну любов, але вже не сезону – грейпфрути. Беру 4 штучки, ціна за 1 кілограм – 69,90 гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин Італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до 40%. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж, ціна знижена на 30%. Не можу також пройти повз 30% знижку на 40 видів кави від Ріоба. Беру 2 пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації, і робити їх із мамою або бабусею. Тому користуюся вигідними цінами та беру 12 скляних банок по 19,90 гривень, а також одне пакування кришок по 69,90 гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім па-па!